Ми працювали з 1 червня з ними в цих договорах. Червень, липень ми отримали вчасно, дуже гарно отримали гроші, все пенсії не було. Серпень ми вже отримали з великою затримкою, і з вересня місяця нам вже грошей немає. Цього листопада ми перестали з ними працювати. Вимога дуже проста. Віддайте нам гроші, ми розриваємо будь-які з вами там договори і не маємо ніяких до вас діла. І працюйте з Богом, розводьте далі людей.